спортивна форма у кожної команди, змагальний дух та жага до перемоги. Так атмосферно на стадіоні «Авангард» у місті Надужем. Тут за першість борються дружини юних рятувальників пожежних Ужгородщини. Тяжко закручувати гайки між собою. Готувалися ми кожен день, обговорювали все, пригодяться у житті. Коли буде пожежа, щось таке, погасити її або викликати швидко 101. Приходили до нас, тренували нас. Було важко, важко все було, але ми змогли. Нас мотивує жага до перемоги. Поддержка друг друга, підтримуємо, мотивуємо. Вирости хочу стати рятувальником, рятувати людей, гасити пожежу. Мені подобається одягати костюм і в'язати мотузки. Конкуренція однакова, шанс ще виграти. І ми обов'язково переможемо. Сім дружин, у кожній по 10 юнаків та дівчат від 12 до 17 років з різних навчальних закладів району. Усі етапи турніру проводяться на час, за який судді ставитимуть бали. Ще менший час, тим вище місце. Потім ми беремо, яке місце посіла команда, сумуємо всі їхні 4 місця за всі 4 види змагань. І в сумі ці місця, чим ніже балів, тим краще. Тобто, якщо команда зайняла 4 перших місця, це 4 бали, менше бути не може, тобто вона перша. Але в чому плюс цієї системи? Команда може зайняти останнє, 7-е, а друге, перше і третє, і цього може в сумі достатньо бути, щоб зайняти все одно перше місце. Тобто, якщо десь підкала невдача, це нічого не значить, тому треба боротися до кінця. Одяг, мотузка, вікторина та естафета. Передбачені 4 етапи змагань. До них команди ретельно готували професійні рятувальники протягом року. Одягання бойового одягу рятувальника, хоча здавалося б, що там одягнути одяг, але це дуже-дуже і складний процес, тому що дуже багато аксесуарів, які рятувальник має на себе одягнути, і це треба зробити швидше, ніж інша команда. Далі буде у нас відбуватись теоретична база, або без знань нікуди. Діти будуть змагатися із знань до медичної допомоги, також з пожежної безпеки, а також цивільного захисту. І пожежна естафета. Діти будуть приборкувати полум'я за допомогою вогнегасника, бігати на швидкість через перешкоди і переносити постраждалого на ношах. У результаті оберуть 3 призові місця та відзначать усіх учасників спортивного свята. Після районних змагань команди-переможці боротимуться за першість області. Все це для того, щоб діти знали правила безпеки, жили безпечно, дотримувались їх, а також для того, щоб хтось в майбутньому все ж таки обрав цю почесну роботу рятувальника чи пожежника. Зараз наші підрозділи знаходяться на сході, на півдні України. Вони приборкують пожежі, ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, піротехніки деокуповані території розміновують. Тож підрозділи ДСНС постійно потребують нових і нових сил, нових людей, які будуть поповнювати наші лави, і сподіваємось, що ці діти приймуться участь у цих змаганнях і стануть у майбутньому пожежними рятувальниками. Варто додати, вперше за довгий час організували такий турнір, каже Наталія Батир. Так відроджують рух юних рятувальників пожежних. Адже діти мають жити у безпеці. І це турбота не тільки батьків та освітян, а й рятувальників.